Шановні пані та панове, вітаємо всіх в прес-центрі Українського кризового медіа-центру та тих, хто дивиться нас онлайн. Тема прес-конференції – судова влада та чи судове обслуговування. В Печерському суді відпустили під домашній арешт підозрюваного в вбивстві 20 лютого 2014 року. Сьогодні наші спікери – Юрій Аксенін, голова громадської організації «Родини героїв Небесної сотні», Микола Бондар, керівник проєкту «Труханівська Січ» з української організації «Коло Медіа», Володимир Чаплінський, син Героя Небесної Сотні. А також телефоном до нас приєднається Ігор Земський, представник Офісу Генерального прокурора України. Прошу до слова. Доброго дня. Ми почнемо сьогоднішній брифінг з презентації інтернет-ресурсу, який називається «Національна пам'ять». Ось в цьому ресурсі буде зібрана максимальна інформація про державотворення України. Ось і одним із складових елементів буде саме події Майдану, тобто 2013-2014 років. В ньому буде охоплено вся інформація стосовно подій по різних областях. Ось, от прошу звернути вашу увагу на екран. У нас буде так різні складові. Вибираємо Майдан. Ось саме початок подій, можна вибрати собі локацію, тобто місто, де в якому що відбувалося, вибираєте собі конкретну дату і буде видно все, що відбувалося. В цьому додатку будуть зібрані матеріали, почну з того, що цей проєкт вже на погодженні в Інституті національної пам'яті і буде інформація, яка буде викладатись, буде керуватися саме Офісом Генеральної прокуратури для того, щоб інформація була максимально достовірна і суспільство могло нормально ознайомлюватися без впливу сторонніх або ворожих засобів масової інформації, знати достовірну інформацію, та яка вона є насправді. Ось. Тобто вибираєте собі дату, буде показані всі події по всій Україні, де, що і як відбувалося, буде інформація про місце загибелі або місце поранення або вчинення злочину про правоохоронців. Зараз Інститут національної пам'яті займається тим, що веде повний облік і відеофіксацію всіх судових засідань. Так, тобто ви вибираєте конкретний злочин, бачите фіксацію, відеофіксацію самого судового засідання, там буде інформація про вбивцю або про підозрюваного. Буде викладена документація, та яка дозволена на розповсюдження. Ось буде на кожному місці події QR-коди, там де громадянин може підійти собі по QR-коду, перейти до конкретної події і ознайомитись з нею. От буде інформація про потерпілих, самі місця подій і інформація про причетних до злочину. І так буде про всі події, включаючи з 21 листопада по 21 лютого, грубо кажучи, так, 20. Ну, наразі ми можемо зателефонувати до Ігоря Земського. Він один із людей, який доволі перейнявся цією темою, в нього ще з 2014 року була подібна ідея, він вже має якісь напрацювання, і, в принципі, він прокоментує саме ситуацію і ті речі, які він вже зробив стосовно судового засідання. Ось, поки ми з ним з'єднуємось, то нагадаю, що позавчора ввечері в Печерському суді знову суддя прийняв рішення і відпустив під домашній арешт ймовірного вбивцю, Героя Небесної Сотні Ушневича. Це боєць ОМГ такого підрозділу. Нема зв'язку, ні?
Дозвольте, я передам слово поки що Миколі Бондару і попробую зв'язатися з Ігорем. Доброго дня, шановна громада. У нас дійсно були під час... Є на зв'язку. Перепрошуємо, пане Ігоре, нас на зв'язку зараз. Пане Ігор, доброго дня. Доброго дня. Ми щойно презентували напрацювання про інтернет-ресурс, саме про події Майдану 2013-2014 років. І просили б вас прокоментувати і розказати про напрацювання і те, як буде Офіс Генерального прокурора контролювати саму інформацію, яка буде там. Наповнювати, і наповнювати, якщо буде така можливість. Дякую за запитання, зрозумів. Вчора я бачив цей проєкт, який ви мені показували. Це дуже добра ініціатива. Інформація, яка там буде в ньому включена, буде відповідно перевірятися і прокурорами, і слідчими по наповненню, щоб вона відповідала дійсності. І відповідно також буде враховуватись стадія досудового розслідування. Якщо, наприклад, це перебуває інформація в розпорядженні досудового розслідування, то відповідно буде поширюватись заборона на її розповсюдження. Відповідно, ми не зможемо давати в повному обсязі якусь інформацію. Якщо ця інформація буде відповідно в відкритому вже доступі, досліджена в суді, то відповідно ми цю інформацію також зможемо надавати та в якійсь мірі доповнювати, а також перевіряти те, що там вже є у вас в проєкті. Дякуємо. І наша ще одна тема сьогоднішнього брифінгу – це позавчорашнє засідання в Печерському суді, там, де випустили під домашній арешт бійця Омеги, підозрюваного в вбивстві Героя Небесної Сотні, Героя України Ушневича. І поранення. Так, дійсно, було таке засідання, на жаль, да, обрали запобіжний захід у вигляді домашнього, цілодобового домашнього арешту із носінням електронного засобу контролю. Ми не погоджуємось з рішенням суду. Відповідно, мною підготовлено вчора апеляційну скаргу. Сьогодні я її здав до канцелярії апеляційного суду. Відповідно, апеляційну скаргу склав я на короткий текст ухвали. Самої мотивації судді, яка була викладена в повному тексті, я ще не бачив. Оскільки суддя зазначив в своїй ухвалі, що буде повний текст тільки 24 лютого 17:30. Відповідно, коли я отримаю повний текст ухвали, я зроблю доповнення до своєї апеляційної скарги вже конкретно по тим порушенням, які ми вважаємо були допущені під час розгляду клопотання на обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ну, відповідно, далі вже повідомимо про дату призначення самого розгляду апеляційної скарги і хто буде розглядати. Дякую вам за відповідь. І зараз буде у вас запитання від Миколи Бондара. Доброго дня. Пане прокурор, в мене таке дежавю було позавчора, як в 2014 році, коли ми побачили багато представників спецпідрозділу «Омега», які були досить агресивно налаштовані, які прийшли захищати, так як вони мені говорили, свого побратима. І, в принципі, поведінка навіть судді і захисників от нагадала мені про ті події, які були тоді на самому початку, в перших судових засіданнях. Вам так не здається? Не схоже вам було на це? Ну, на жаль, я не приймав участі в тих подіях, коли було в 2014 році, 2015, 2016 році при затриманні працівників «Беркуту». При цих подіях, коли я приймав участь, так, дійсно, була якась конфліктна дійсно ситуація. Ми будемо намагатись здійснювати повний порядок в залі суду і також з повагою відношення кожного учасника, закликати до поваги кожного учасника кримінального провадження один до одного. Оскільки має бути в першу чергу повага один до одного. Розумієте, в мене... З приводу самих працівників Омеги, які були присутні, ну, їхня поведінка мені не зрозуміла. Я
завжди під час обрання запобіжного заходу, під час продовження запобіжних заходів, завжди зазначаю суду про те, що існує ризик впливу саме на свідків, саме із числа працівників спецпідрозділів, які, по суті, були співробітниками підозрюваного. По суті, в залі суду навіть і відбувається таким чином цей самий ризик впливу. Оскільки приходять свідки, які були колишніми співробітниками, і чують про всі події, які відбуваються, про всі звинувачення. Вони це якось використовують, мабуть, на свій власний розсуд, можливо, для планування подальших своїх якихось показань. І ми в цьому бачаємо, знову ж таки, вплив саме на цих свідків. Ми не можемо вас питати про досудове розслідування, але складається враження, знаєте, так само, як колись свого часу захищали Садовнікова і компанію, да? Що все-таки цей підрозділ має відношення і там є їм що приховувати. Я не маю права вимагати від вас, але там чи проходять ще якісь співробітники, чи перевіряється на сьогоднішній день, якщо ви можете це сказати, інформація з приводу других представників, і то тоді просто нам буде зрозуміла ще й агресія. Не тільки те, що вони собі вибудовують якусь лінію захисту і пробують тиснути не тільки своєю присутністю на суд, а й на постраждалих. Ведуть себе зухвало. У спілкуванні використовують мову загарбника і пробують принизити всіх, хто прийшли. Я зрозумів, що... Так, дійсно, те, що ви зазначили, є і такі ризики. І з приводу того, що перевіряються, дивіться, дійсно, це не є таємницею. В Святошинському суді, там, де розглядаються обвинувальні акти стосовно 5 колишніх працівників Беркуту, ми допитували багатьох працівників міліції, працівників спецпідрозділів. І це якби не є таємниця, що причетність кожного з них перевіряється слідчим шляхом. Відповідно, балістичні експертизи тривають. Основна складова, по суті, даного розслідування, даного кримінального провадження, це є саме балістичні експертизи, оскільки тільки завдяки цим балістичним експертизам в сукупності з усіма іншими доказами ми можемо зрозуміти про достатність підстав та доказів для повідомлення підозр іншим особам, ну, у разі їх знаходження. Тому перевіряються усі працівники міліції, спецпідрозділів, їхня зброя на причетність до її застосування саме 20 лютого на вулиці Інститутській в місті Києві. На жаль, велика дуже завантаженість експертів нам дозволяє тільки отримувати в рік 1-2 висновки балістичних експертиз. Хоча їх призначено ще з 2016 року, наскільки мені відомо, більше 200. Дякую. Тоді я хочу до вас звернутися. На жаль, вас тут фізично немає, мав би то говорити, мабуть, не в ефірі. Ми спробували дослідити наявних на той час представників, там серед них є колишні представники цього спецпідрозділу, є ті, що продовжують зараз служити у спецпідрозділі. І я не знаю, чи має прокурор можливість впливати на це, але вони під час цього засідання користувалися службовими входами, в них було повне сприяння правоохоронців, які охороняють, займаються охороною суду, і їхнє це зухвальство і фактично можливість доступу до людини, яка була обмежена в своїх там в свободі, да, практично була знівельована. Я розумію, що ви це могли і не бачити, я просто вам повідомляю. Не знаю, яким чином впливати, підкажіть, яким чином нам впливати на те, що ми бачимо. Бо це, на мою думку, є порушення. Відповідно, дивіться, я знаходився майже весь час на першому поверсі з 15 години 20
19 лютого, це саме день, коли обирали запобіжний захід. Так, дійсно, я бачив працівників спецпідрозділів, які знаходилися також на першому поверсі. Однак з приводу їх контактування із затриманим та підозрюваним Косенком, таких фактів мені ніхто не доповідав, ні конвой, який утримував дану особу, ні ті особи, яким це було відомо. Тому, мабуть, краще, якщо ви бачите такий факт, то одразу про це повідомляйте і одразу будемо перевіряти цю інформацію та встановлювати дійсність цих фактів. Дивіться, там є службовий вхід, ви були дійсно на першому поверсі, але ви були лівіше, ви його не бачили. Через той службовий вхід простих людей і вже не працівників не мали би пускати. Принаймні, нам ні разу не дозволили ним користуватися. Цим службовим ходом, розумієте, да, він у двір виходить, вільно користувалися оці люди, які були в цивільній формі. Ми зараз встановили, кілька з них є точно не працюючими вже, вони не є співробітниками правоохоронних органів, вони вільно собі користувалися, заходили туди на подвір'я, де перебував фактично обмежений з обмеженням волі на той час. Ми то теж не бачили, але ну, складаються підозри. Да? Тим більше, що ми знаємо, що його охороняли трохи інша структура, і на той час, можливо, цього не було, але що нам робити, якщо ми таке бачимо? Ми маємо звертатися до вас особисто, чи це до кого треба звертатися? Ну, до прокурорів, які є, звертати увагу, чи звертати увагу суду, можливо, підскажіть, будь ласка. В першу чергу ви звертаєтеся обов'язково до прокурора, який присутній, який має в першу чергу реагувати. По-друге, також є працівники судової охорони, які безпосередньо здійснюють охорону приміщення і порядок в ньому. То в другу чергу звертайтесь також до них і кажіть про ці факти, які вами були виявлені одразу, для того, щоб можна було оперативно реагувати на це. Дякую. Гарно вам дякую, пане Ігоре, за вашу роботу. Дякую вам за запитання. Сподіваюся, що відповів на всі питання. Дякую, так, так. Я особисто був, до речі, присутній на суді у справі Шеремета, там, де працівники Нацгвардії, тобто охоронці, були, зробили зауваження працівнику Міністерства внутрішніх справ, який зайшов, не давши себе перевірити. От, і працівник охорони сказав, що ну, я до вашої служби виказую повагу, а ви до мене повну неповагу виказуєте. І, направду, позавчора ввечері я бачив цього самого працівника, працівника міліції в тому самому Печерському суді. Ось це таке доповнення. Щодо суду, з вашого дозволу я повернуся. Дійсно, я вже там озвучив частину. Ми, потрапивши в суд через майже 6 років, зустріли таке саме зухвальство зі сторони людей, які мали би бути правоохоронцями, тобі ж охороняти право, але його порушували. Да? Навіть коли от в нас відбулася така імпровізована перепалка, то люди, які мали зупинити би перевищення всіх можливих тих самих інструкцій внутрішніх, які були для спецпризначенців, в тому числі для правоохоронців, закони України, права людей, вони це не зупинили тоді. Більше того, вони на сьогоднішній день приходять і підтримують фактично людей, які вчиняли ці порушення законів, інструкцій. І на сьогоднішній день ми маємо через 6 років результати такі самі, як колись, коли випускали Садовнікова, нам кричали, що хунта нас позвала на роботу і ми вас скоро перестріляємо. Тому от у нас дежавю таке було. Про це я хотів сказати. Що стосується ресурсу, цей ресурс в якихось частинках невеликих, на жаль, був втілений, але це теж велика робота. Є адвокатська дорадча група, є купа ініціатив і громадських організацій, які пробували це розрізнено
робити. Ми маємо надію, що на сьогоднішній день не тільки прокуратура, а ДБР буде наповнювати цей ресурс, і тоді ми зможемо оцінити. Бо, направду, багато людей, які на емоціях кажуть, що за 6 років можна було щось розслідувати, довести до логічного кінця, то це не так все просто. Треба просто людям більше поспілкуватись і походити. Було би по судах, прийняти участь, і тоді би було розуміння, наскільки це складно. Можна було це зробити, мабуть, дуже швидко. Але наскільки це було би правильно і наскільки це було би потім не оспорено, це вже питання якраз до спеціалістів. Тому маємо надію, що такий ресурс буде давати відповідей багато на запитання для тих, кому це буде цікаво і буде руйнувати заодно фейки, які запускаються на сьогоднішній день фактично країною-агресором і країною, яка винувата в частині великій тих злочинів, які мають бути описані на цьому ресурсі, бо це тільки частинка ресурсу, яка буде описувати революцію гідності в цьому відрізку. Це буде описано далі суди. На жаль, на це не звертають уваги зараз на сьогоднішній день інститути, які створені для меморіалізації і музеїфікації цих подій. Бо ми там не бачимо у них інформації, а часом їхні дії, вони ще й перешкоджають слідству. Тому я маю надію, що такий ресурс дійсно буде корисний. Це я вам так дякую за ініціативу. Володимир Чаплінський, я хочу доповнити, що інформація, яка буде на цьому ресурсі, також спрощує доступ людей, спрощує ці QR-коди. Людина, яка просканувала його, вона може детально вивчити всю інформацію, яка є на цьому сайті, і це також допомагає цій людині розібратися в тому, як ведуться справи, як проходять судові засідання стосовно загиблого або пораненого. Дякую. Я хочу доповнити, що наша громадська організація «Родина Героїв Небесної Сотні», яка об'єднує 98 родин героїв, взагалі-то створювалась в першу чергу для всебічної допомоги слідству. Ось ми вважаємо, що саме такий інтернет-ресурс – це великий шматок чи частина цієї роботи, і ми вважаємо, що це є обов'язково. 21 листопада ми вже презентуємо готовий проект. Також в ньому точно буде міститись аудіоекскурсія по Києву 100%. І далі ми будемо розробляти саме екскурсії стосовно Революції Гідності по аудіоекскурсів по всіх областях України, там, де відбувалось Майдан. Якщо є якісь запитання, прошу задавати. Так, зачекайте зараз. Олександр Тимошенко, голова громадського об'єднання «Нескорений Майдан», 18.02. Чесно кажучи, Юрій, я в захваті від тої вашої задумки, яка може бути реалізована, а може ще й ні. Я просто ще до сих пір сумніваюся. Чому? Дивіться, ви знаєте, що я суди відвідую як репортер, висвітлюю на своїй сторінці. Але ж ви знаєте, там тільки 70 друзів, які справжні друзі майданівці, цікавляться цими подіями. А інші просто дзвонять, а я кажу, звертайтесь до моєї сторінки, бо не було куди на кого посилатися. А тепер, якщо буде, то це величезна справа. І я хочу це на такому факті прокоментувати. Оце от два тижні назад була річниця, як померла мати загиблого героя Сергія Шаповалова, Катерина Петрівна Шаповал. За 4 дні до своєї смерті, на якій вона на судовому засіданні, на яка вона ходила 5 років і питала, дивилася в очі можливому вбивцю, так, казала, ти вибачишся чи ні? Він каже, нема мені за що вибачатися. І ще вона сказала, я хочу дожити до вироку.
Каже, я тебе вже простила, ну нехай суд розбереться, я хочу дожити. І за 4 дні до цього вона такі слова сказала нам. І через 4 дні ми її кремували і поховали. Тому ця справа, яку ви взяли, я впевнений, що багато по всій Україні цих матерів чекають більш повної інформації про те, що відбувається, щоб вони не зневірювались, що воно там не самотьоком, і що є люди, які турбуються і клялись на могилах, що вони доведуть справу отримання справедливих вироків до кінця. Дякую вам, пане Олександре, також за вашу роботу, тому що ми пам'ятаємо, як музей Революції Гідності під час свого звіту сказав, що вони слідкують за судами, а саме слідкують за судами за допомогою вашої сторінки. Так що, в принципі, частина історії сучасної, вона висвітлюється в Музеї Революції Гідності завдяки вам. Ось. І стосовно того, що матері не дочікуються, дружини також. Вчора в офісі Генерального прокурора на закритій зустрічі, коли ми спілкувалися в новому форматі, саме слідчий прокурор і потерпілий, конкретно по своїй справі, одна із дружин Героїв Небесної Сотні, вийшла звідти в сльозах. Направду, я не знав, що сказати, тому що я не знаю, як це відчувати, коли ти дізнаєшся, хто вбив твого батька, так? В частності, ну, чоловіка в неї, в її випадку. Тому ми раді, що робота продовжується, справи не стоять на місці, і в нас попереду, направду, ще дуже багато роботи. Ми надіємося на підтримку всієї української громади. Ми розуміємо, що тільки в єдності сила, і Майдан самий хороший приклад цього був. Український кризовий медіа-центр. У мене запитання більш технічне. Чи не збираєтеся ви, можливо, якось залучитися допомогою технічною у New Cave Media, які зробили VR-проект, власне, про Майдан? Я думаю, що ви знаєте, звичайно, про нього. Чи у вас, можливо, виникала така ідея? Як би ви на це дивилися? Дякую вам за запитання. У нас якраз оцей брифінг у вас відбувається саме для того, щоб до нас люди звернулися. Всі, в кого є якісь напрацювання, ми можемо об'єднатися і спільно втілити цей проект. Тому що якраз я кажу, що в єдності є сила. Нам вчора порадили в офісі Генерального прокурора також людей, до яких можна звернутися, які вже також мають якісь там певні напрацювання. Правда, ми зараз на стадії погодження, тому що, можливо, не варто висвітлювати всі речі, які нам відомі, для того, щоб адвокати захисту не могли використати там в своїх цілях і знати, де можна прикрити хвости. Більше того, ми маємо надію, що і кризовий центр, неодноразово тут відбувалося багато дуже знакових подій від початку вашого створення, да? І вони мають напряму відношення теж. Ми дякуємо за можливість тут бувати, да? Дякуємо вам за вашу роботу і маємо надію, що є багато точок відправних, які виходили в тому числі звідси. Тому вам дякуємо за роботу, маємо надію, що ми цей ресурс зможемо взяти з вашого дозволу і частину вашої роботи теж. Пане Юрію, Олександр Тимошенко, в мене таке запитання. На вчорашній зустрічі з генеральним прокурором він нас порадував тими своїми намірами створити якийсь центр такий чи відділ з комунікації між нами і прокурорами. Так чи ні? От щось, два слова. Скажіть про це, будь ласка. Комунікація вже у нас створена. Я один із тих людей, з ким можна комунікувати з Офісом Генеральної прокуратури. Ось. А він презентував саме відділ по роботі з потерпілими і свідками, для того, щоб розрозити прокурорів, які працюють конкретно над справами. Для того, щоб одні люди спілкувались, а другі виконували свої службові обов'язки. Дякую вам за запитання. Дякую всім за запитання. Будемо завершувати.